Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми говоримо з вами про живлення картоплі. Коли, як та чим необхідно підживити картоплю для того, щоб отримати якісний результат. Людиною, яка допоможе мені розібратися з живленням картоплі, є Олександр Кудря. Він агроном-консультант компанії Яра. І саме з ним сьогодні ми розберемо детально, як правильно удобрювати картоплю. Перед тим, як ви далі почнете дивитися це відео, я хочу показати вам такого чудового пса. Звати його Френк. І для чого я вам показую? Я думаю, що всередині цього відео ви часто зможете почути таке якесь підхрапування, підсапування і десь, можливо, смішок того, хто стоїть, власне, за цією камерою. Посапує, похрапує Френк, сміється моя Саша, але я дякую вам за те, що ви переглядаєте ці відео, навіть зняті не в ідеальних умовах. Отож, дякую вам за майбутній перегляд, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Гарного вам перегляду! Отож, Саша, ми запланували вирощувати картоплю в промислових масштабах, ми хочемо отримати гарний результат. Що нам необхідно знати на початковому етапі з точки зору живлення картоплі? Всім доброго дня, дякую за запрошення. Картопля взагалі це досить цікава культура, досить стратегічно важлива продовольча культура для всієї України, в принципі. І культура, яка має досить специфічні вимоги до системи удобрення в тому числі. Перш ніж взагалі розглядати систему живлення, варто звернути увагу саме на всі вихідні параметри ґрунту, з якими будемо працювати. Нам однозначно треба зробити агрохімобстеження вашого ґрунту і визначити той вміст рухомих потенційно доступних поживних речовин, які може картопля засвоїти протягом своєї вегетації. І на цьому вже будувати нашу систему живлення. Знову ж таки, є картопля різного напрямку використання. Давай ми сьогодні будемо говорити про звичайну картоплю, не картоплю фрі, не картоплю для чіпсів, а для звичайного споживання. І от ти говориш про аналіз ґрунту, які мають бути базові середньозважені показники вмісту по елементах. От якщо людина має ділянку, взяла аналіз, на що вона має звернути увагу? Дивіться, в першу чергу варто зазначити, що картопля, як і будь-яка культура, в принципі, сільськогосподарська, потребує для свого росту і розвитку всі важливі макро-, мезо- та мікроелементи. Їх загалом 16. Це азот, фосфор, калій, сірка, магній, кальцій і мікроелементи. Єдине, що кожна культура, в тому числі картопля, має специфічне поєднання і специфічні вимоги до тієї кількості поживи, яка має бути в її доступі протягом вегетації. Загалом, стосовно живлення, столової картоплі застосовують такий принцип підходу поєднання азоту, фосфору, калію, як 1,5 одиниці азоту, 1 одиниця фосфору і 2 одиниці калію. Відповідно, якщо ми говоримо про винос, тобто про потребу у живленні картоплі протягом вегетації, то на формування 1 тонни побічної продукції культури картопля потребує біля 5 кг азоту, біля 3 кг фосфору і біля 10 кг калію. Це, власне, і підтверджує те співвідношення, про яке я говорив. І, відповідно, з цієї кількості десь приблизно половина азоту і фосфору виноситься разом із бульбою безпосередньо, і десь 2/3 частини використаного протягом вегетації калію виноситься з бульбою. І, відповідно, картопля в нас вирощується зазвичай, всі промислові господарства, які в нас працюють в Україні, вони займаються вирощуванням картоплі на півночі. Північ, як ми всі знаємо, це зона достатньо легких за агронометричним складом і бідних на поживні речовини. І, в принципі, ґрунти із низькою потенційною родючістю. Це має як свої плюси, так і свої мінуси. Зрозуміло, із мінусів тут може бути те, що такі ґрунти потребують достатньо великих інвестицій. Тобто для того, щоб отримати врожай
плановий, цільовий там під 50 тонн, умовно, Мгм. в промислових посадках картоплі столової, нам треба інвестувати значні кошти у живлення. В першу чергу в внесення там азоту, фосфору, калію. Але з іншої сторони, такі ґрунти достатньо добре аеровані, тобто мають достатньо високу повітропроникність, достатньо легко прогріваються навесні. Це є позитивні фактори для вирощення картоплі. А є якийсь рівень гумусу, який показаний, який рекомендований для вирощування картоплі, або нижче якого ми не маємо права вирощувати картоплю? Вміст гумусу достатньо другорядно взагалі визначає продуктивність картоплі, тому що ми можемо отримати врожайність в 50 тонн картоплі на півночі, на ґрунтах, там, де вміст гумусу менше, ніж 1,5%. Ґрунти із гумусом менше, ніж 1,5% – це однозначно бідні і за нашою загальною класифікацією низькопродуктивні ґрунти. Але якщо ми побудували і використовуємо достатньо якісну систему удобрення, маємо хороший захист, хороше насіння, хорошу агротехніку, то таке врожай отримати можливо. І разом з тим картоплю вирощують також і на чорноземах, там де вміст гумусу може бути вище, ніж там 3,5, а інколи 4%. І там також в таких умовах за дотримання певної агротехніки також можна отримувати високі врожаї. Тобто в питанні живлення картоплі я більше дивився в сторону технології вирощення в цілому і тих інвестицій в живлення за рахуванням того, що є в ґрунті. Саш, давай розберемо з тобою етапи, коли необхідно взагалі підживлювати картоплю. Ми починаємо цей процес, власне, коли висаджуємо, чи можливо, якщо ми говоримо про сезон 25-го року, то нам необхідно було вже подбати про свій ґрунт з осені 24-го року? Дивіться, якщо ми говоримо в першу чергу за фосфор і калій, такі два на рівні з азотом, два ключові елементи живлення для картоплі, все ж таки основну частину цих добрив варто вносити завчасно. Тобто, якщо у нас умовно ґрунт не пісок, більш-менш зв'язаний ґрунт, який має там певний вміст фізичної глини і гумусу, нам варто запланувати внесення основного калію з осені, тобто ще перед умовно Новим роком. Так? Калій це може бути найбільш поширений, і в даному випадку, якщо ми говоримо про столову картоплю, найбільш адекватна з точки зору ціни, якості і розчинності. Це звичайний хлористий калій. Його ми вносимо з осені для того, щоб до моменту посадки, відповідно вже так сказати, формування розвитку кореневої системи картоплі, у нас пройшло достатньо часу і достатньо вологи у нас було в цей період для того, щоб хлор промився. Тому що хлор, хлор взагалі це елемент, який знижує його якби, основний негативний вплив, в принципі, на всі бульби і коренеплоди. Він знижує вміст сухих речовин. Тобто, якщо ми говоримо про такі показники, як вміст крохмалю, він знижує вміст цього крохмалю в бульбах, тому хлор нам не потрібен. Калій залишається, калій також має таку специфіку свою, він мігрує, але мігрує більше не вертикально, а горизонтально. Тобто, якщо ми вирощуємо картоплю на схилових землях, у нас більша ймовірність, що калій опиниться десь у ставку, умовно кажучи, в якомусь яру, ніж промиється в глибші горизонти. Тобто він не так у нас рухається, він а він у нас так рухається. Він більше не промивається, а змивається. Так, тому це також на це варто звернути увагу. Те саме стосується фосфору. Основну частину фосфору, мовно кажучи, якщо ви запланували там внести 70 кг під свою планову врожайність згідно аналізу ґрунту фосфору в діючій речовині, внесіть кілограм 40-50 з осені або рано навесні під культивацію, перепосадкову культивацію. Решту ви можете внести, як фосфору, так і калію, внести вже безпосередньо при посадці. От ми тепер рухаємося і до посадки. Коли у нас картопля садиться, як правило, протруйник Серкадіс, інсектицид Регент. І чи під час садіння з добрив ми щось додаємо? Дивіться, у нас серед взагалі виробників картоплі досить популярним технологічним прийомом є внесення, тобто обробка бульби
висококонцентрованими фосфорними рідкими продуктами. Під час садіння чи це перед садивна Це обробка? безпосередньо під час садіння відбувається. Ну, можна, звичайно, і на столі це зробити. Мгм. разом Ну, не із тих господарств, які противником. мають Так. таку можливість. Так, звичайно. Але зазвичай робиться це при посадці безпосередньо в борозну, тобто якась частина, там, ну, як технологічно це виглядає, там, частина розчину на бульбу, частина у посадкову борозну. Відповідно, цей рідкий фосфор нам дає можливість, тобто пагони, які утворюються на бульбі і формують тоді вже далі надземну масу, цей фосфор стимулює їх розвиток. Ми знаємо, що фосфор він впливає безпосередньо на розвиток кореневої системи і на, так сказати, на енергію проростання, фактично. Тому для того, щоб забезпечити хороші сходи будь-якої культури, в тому числі і картоплі, нам потрібен легкодоступний фосфор. Яка норма в діючій речовині на гектар? Ну, якщо ми говоримо про такий тип внесення фосфору, ми говоримо більше про норми не більше декількох кілограм. Тобто, якщо у нас, умовно, там є продукт, там є ревіта кондифоз, він використовується для обробки бульби, його класична стандартна норма десь 1,5-2 літра на тонну, якщо у нас посадкова На норма... тонну насіння. На тонну насіння, так. Це виходить десь приблизно там, до 5 літрів на гектар. Ми цією кількістю вносимо десь приблизно десь чуть більше 2 кг діючої речовини фосфору на гектар. Мгм. Цього достатньо для того, щоб простимулювати культуру на початкових етапах. Це стартовий розвиток. Це можна сказати, ультралокальне внесення, безпосередньо стартовий розвиток. Добре. Положили картоплину, обробили всім, чим треба. Чекаємо, зійшла вона. Коли наступного разу ми заходимо до неї по питанню добрива? Дивіться, ми ще пропустили один важливий момент, це припосадкове внесення добрив безпосередньо. Тут ми говоримо більше про так зване поєднання, тобто комплекс елементів живлення для того, щоб забезпечити рослину на перших етапах вегетації. Тобто картопля, яка проростає і починає активно рости і розвиватись, їй потрібно дати сигнал, що вона має всі, так сказати, ресурси наявні для того, щоб розкрити свій потенціал. Тобто на початкових етапах росту розвитку вона має бути забезпечена всім, чим необхідно. В даному випадку ми говоримо про припосадкове внесення комплексних добрив, азотофосфоркалійних, які містять в своєму складі також сірку, магній та мікроелементи. Коли ми їх вносимо? Безпосередньо при посадці. Тобто, коли ми садимо, то ми вносимо не тільки той фосфор, про який ми тільки що говорили, який нам обробляє бульбу і заряджає її, ми вносимо ще й інше добриво. Так, це різні елементи однієї технології, можна говорити. Ми Ага. говоримо Тобто про там основне рідке живлення. добриво, ми фосфор дали, обробили, а тут що в нас, гранульовані добрива? Так, гранульовані або дехто використовує і там рідкі комплексні добрива, типу РКД. Тут залежно від технології. Але загалом це сегменти однієї технології. Тобто основні депозитні добрива, які ми вносимо з осені або рано навесні під обробіток ґрунту, припосадкові добрива, ультралокальні добрива для обробки насіння, грубо кажучи, для стимуляції росту кореневої системи і взагалі для стимуляції сходів. І також, повертаючись до вашого питання, протягом вегетації. Тоді давай ще раз, щоб закрити питання припосадкового, які норми, які кількості нам треба дати цього припосадкового добрива? З фосфором ми зрозуміли, а основне? Дивіться, тут немає якоїсь певної конкретної норми, тому що я б тут більше дивився на вашу планову врожайність, взагалі на ваші вихідні параметри. Якщо ви хочете досягнути врожайності більше 50 тонн на гектар бульби, так, норма внесення припосадкових добрив комплексних має бути на рівні не менше, ніж 250-300 кг при посадці. Діючої речовини? Ні, це в фізиці. Якщо ми говоримо про діючу речовину, це десь ми говоримо про кілограм 40-50 фосфору на гектар при посадці і кілограм 60-70 калію при посадці. І, звичайно, якась частина азоту, адже всі комплексні добрива мають в своєму складі
якийсь супутній азот. Там, будь-яка нітрамофоска, навіть якщо це високорозчинна, високоякісна нітрамофоска, вона містить в своєму складі нітрат і амоній, тобто азот. Зрозуміло. Посадили, зійшла картопля. Так. Коли і в яких кількостях і що ми наступне даємо? Ми чекаємо там до змикання рядів, ми чекаємо далі, коли в якій фазі ми заряджаємо картоплю знову. Дивіться, варто відмітити, що картопля взагалі найбільш інтенсивно поглинає, споживає елементи живлення, в тому числі і макро, і мікроелементи, в період між фазою, вона називається, науково вона називається фаза, коли 20% міжрядів вже зімкнено. Угу. Тобто, ми б тут говорили, напевно, про період десь 3-5 тижнів від моменту проросту, тобто від сходів. І до фази середини цвітіння. От в цей період рослина картоплі споживає 3/4 загалом всього азоту валового, який вона споживає протягом вегетації, приблизно половину фосфору, приблизно 2/3 цього калію і приблизно половину магнію, також кальцію. Тобто для картоплі саме оцей період є критичним, і Абсолютно. ми маємо задовольнити всі потреби рослини саме в цей момент. Абсолютно. І також, якщо ми говоримо, наприклад, про азотне живлення, ми знаємо, картопля, знову ж таки, має достатньо, порівняно там з зерновими культурами, так з соняшником чи там з кукурудзою, достатньо слабо розвинену кореневу систему, і вона зазвичай обмежена гребенем і глибиною обробітку ґрунту. Тобто, тепер ми розуміємо, що картопля, яка вирощується на легких супіщаних ґрунтах, які схильні до примивання, в тому числі і елементів живлення, які ми вносимо, якщо ми внесли умовно там азот, так, чи там будь-який інший елемент, який рослина не спожила до моменту, коли їй він практично найбільше необхідний, значить ми його просто втратили. Тобто втрати можуть бути тут колосальні. Якщо ми говоримо про азот, то якщо є можливість, то краще азот розділяти, вносити його дробно. Тобто, якщо у вас є технологічна можливість, то не вносите всю норму азоту перед посадкою, розділяйте його. Як поділити, в якій кількості і скільки разів тоді? Ідеальні. Ми зараз говоримо про ідеальні умови. Дивіться, якщо ми говоримо про ідеальні умови, то я б говорив би про десь відсотків 30-40 цього азоту ми вносимо перед посадкою, і решту, там 60-70% ми розподіляємо по вегетації. Скільки це діючі речовині? Якщо ми говоримо про планові там 120 кг азоту на гектар діючої речовині, то от рахуйте, кілограм 40 ми вносимо перед посадкою. Це умовно може означати внесення десь кілограм 130 аміачної селітри в фізиці. І решту це десь там 200 кг аміачної селітри, чи який там інший азот використовує, там це може бути кальцієва селітра. До речі, не плутати з вапняком аміачної селітри, це різні речі. Ми можемо внести вже під, наприклад, окучування картоплі, якщо цей технологічний захід взагалі проводиться в господарстві. Якщо ні, то тоді вносимо просто під плановий дощ, який ми очікуємо, для того, щоб добре розчинилось і все ж таки промилось і потрапило в зону, там, де формується коренева система. А якщо ми не маємо можливості внести той азот, який заробляється в ґрунт, чи є можливість дати рослині азот за допомогою водорозчинних добрив? Чи є такі добрива? Загалом, це свого роду відомий і підтверджений в науковій спільноті факт, що, звісно, елементи живлення, якщо ми говоримо, наприклад, про азот, так, та про умовно карбамід, так, то внесення азоту в цій формі по листку має достатньо високу ефективність. Вищу, ніж там внесення цього ж умовно добрива в ґрунт, особливо якщо ми говоримо про розкидання, так, умовно, тому що там ще мають місце втрати цього азоту за межі формування кореневої системи. Але питання в іншому, чи ми внесемо ту необхідну кількість в діючій речовині азоту протягом вегетації. Тобто, якщо ми говоримо про азот, 70 кг діючої речовині – це 1,5 центнери
карбаміду, ми таку кількість не внесемо, навіть якщо буде вносити кожен тиждень. Ну, це абсолютно не має ніякого сенсу, ні технологічно, ні агрономічно. Тому все ж таки я б в плані макроелементів, тобто азоту, фосфору, калію, кальцію, магнію, сірки, більше орієнтувався все-таки на ґрунтове внесення. Саме про це. Ну чого зразу треба жати? Такі, це сказати, але довго там. Саш, ще таке питання. Я чула, що для картоплі важливо внесення різних форм азоту. Скажи, будь ласка, чи це є правда? І якщо так, то поясни для чого, і коли і як. Так, дійсно, мені якось потрапляв до рук експеримент американських вчених, які дослідили, що картопля найвищий вихід сухих речовин, фактично найвищу врожайність, формує за поєднання амонійно-нітратного живлення у співвідношенні 80/20, де 80% нітратна форма і 20% амонійна форма. Дійсно, картопля добре реагує на внесення саме нітратного азоту. Він фактично є елементом, який формує врожай. І з цієї точки зору найкращим азотним добривом все ж таки я б вважав би для картоплі саме різні види селітри. В першу чергу амечна селітра, звичайно, як найбільш доступне і дешеве джерело азоту для у нас на ринку. Але це співвідношення, знову ж таки, не має бути прям чітко 80/20, адже, знову ж таки, той самий амонійний азот, чи навіть амідний азот у вигляді карбаміду, так, який ми вносимо там перед посадкою, за позитивних температур в ґрунті, за оптимальних більш-менш умов для мікробіологічної активності, це наявність вологи і там достатньо слабокислий або нейтральний pH ґрунту, в нас проходять процеси перетворення азоту, амоніфікація, нітрофікація, які вивільняють в ґрунт нітратний азот. Тому з практичної точки зору я б говорив би про співвідношення хоча б 50/50. В даному випадку, звісно, селітра. Ми знаємо, що там порівну дві форми азоту, амоній, нітрат, реально саме найбільш доцільне добриво в даному випадку. Добре, дякую. Саш, ми зараз з тобою говоримо і скрізь звучить макроелементи, тобто НПК, азот, фосфор, калій. Чи до цього моменту на якомусь етапі нам необхідно десь попрацювати із мікроелементами? І також я хочу, щоб ми сьогодні з тобою розглянули питання кальцію. Якщо ми говоримо про мікроелементи загалом, і знову ж таки картопля – це та культура, яка досить позитивно реагує на підживлення, в тому числі і макро, мезомікроелементами. Для картоплі по важливості мікроелементи я б розмістив би в наступному порядку. На першому місці бор, на другому місці мідь, на третьому місці марганець і на завершення цинк. Чому бор на першому місці? Ми знаємо, що картопля, знову ж таки, це бульбоплід. Основний показник якісний для картоплі – це вміст крохмалю. Вміст сухих речовин і вміст крохмалю. Крохмаль сам по собі – це складний вуглевод. На вуглеводний обмін і на транспорт цих вуглеводів впливає калій. Це одна з причин, чому, умовно, калію достатньо, напевно, найбільше, фактично, серед всіх елементів живлення картопля виносить. Але на рівні із калієм, який впливає на транспорт і синтез вуглеводів, а також на оводність клітин, він регулює так званий водно-сольовий баланс в клітинах рослин. Фактично супутню роль в даному випадку відіграє і бор, який також впливає на синтез вуглеводів і їх транспорт. Звичайно, не на рівні з калієм, але це однозначно той елемент, який з мікроелементів найважливіший для картоплі. Тому я б планував би внесення мікроелементів позакоренево саме у фазу найбільшої її потреби протягом вегетації. По картоплі ми говоримо про період від початку змикання рядків до початку, я б говорив би про початок цвітіння. Не варто, умовно, картоплі заважати цвісти. Так? Якщо знову ж таки, якщо ми вирощуємо ті сорти, які взагалі цвітуть. Так? Тому саме в цей період ми вносимо ці мікроелементи. А кальцій?
Посідає особливе місце для картоплі. Так, кальцій, напевно, зрозуміло, що відносно калію, азоту, фосфору по виносу він не на першому місці, але він надзвичайно важливий для отримання картоплі хорошої якості. Що це означає? Кальцій – це елемент, який впливає на міцність клітинних стінок. Він фактично, оптимальне забезпечення кальцієм картоплі впливає на її легкість, довгостроковість зберігання її. Знову ж таки, кальцій, достатнє живлення кальцієм перешкоджає утворення так званої потемніння, м'якощі картоплі, дуплистості і тому подібне. Тому кальцій варто вносити під картоплю, особливо якщо ми вирощуємо її на піщаного складу ґрунтах. Найбільш фактично єдина оптимальна форма кальцію – це кальцієва селітра, звичайно. Знову ж таки, як я вже згадував, не варто плутати кальцієву селітру, кальцію натрій двічі, із вапняковою м'ячною селітрою. Це дещо різні речі. Ефективність і доступність кальцію в кальцієвій селітрі фактично це найбільш доступна ґрунтова форма кальцію, яка є на ринку, в принципі. Так. А ще тоді, коли ми даємо кальцій і в якій кількості? І чи це одноразово, чи це також дробно? Знову ж таки, залежно від того, чи є можливість господарства вносити цей кальцій. Ми розглядаємо ідеальні умови. Ідеальні умови – це тоді, коли кальцієва селітра вноситься під окучування. У той момент, коли відбувається ініціація бульб, або навіть і вже формується бульби під кущем, тобто наш фактично врожай. Тому що внесення кальцієвої селітри перед посадкою все ж таки менш ефективно в даному випадку. А в якій кількості ми даємо на гектар? Ми говоримо про норми, якщо ми говоримо про фізику, то десь від 100 до 200 кг на гектар, залежно від того, знову ж таки, що ви хочете отримати з цього поля, який рівень врожайності і які вихідні параметри по аналізу ґрунту. Добре. Ми розібрали з осені внесення, ми розібрали під час садіння, ми розібрали важливий, саме критичний момент від змикання рядів до початку цвітіння. Після цього етапу ми що ще вносимо, необхідно нам давати? Є так званий технічний прийом картоплі, який дехто в промислових посадках застосовує. Він називається синекація картоплі. Що це таке? Загалом це стимулювання рослини до відтоку поживних речовин із надземної частини, фактично не тільки поживних, а й всіх пластичних речовин, асимілянтів так званих, із верхньої частини рослини у нижню частину, тобто у запасаючі органи. У нас запасаючим органом в картоплі є бульба. Відповідно, вносячи, загалом в якості продуктів для синекації використовують розчини солей. Це може бути розчин сульфату калію, найчастіше використовуваний. Десь 3-5 кг на гектар фактично цю функцію виконують. Або ж це може бути розчин моноамоніфосфату, монокаліфосфату, тобто фактично будь-якої солі. Оптимальна фаза внесення десь уже фактично, я б говорив би про період десь за місяць-півтора до попки, до збору врожаю. Для того, щоб у нас ще був час, умовно кажучи, це так зване фізіологічне старіння картоплі. Тобто для того, щоб вона фактично дожила своє. А в якій нормі, знову ж таки, ми вносимо? Якщо ми говоримо про найбільш, умовно кажучи, в моїй практиці, і загалом те, що я бачу на ринку, найбільш частіше використовують сульфат калію в нормі від 3 до 5 кг на гектар. Що ми ще не обговорили? Які елементи, можливо, які фази важливі для картоплі? Що ми ще могли пропустити? Які питання я ще не задала? Стосовно живлення, ще картопля, знову ж таки, в основному в нас в Україні вирощується на пісках, на піщаних ґрунтах. В пісках, в принципі, всього мало, але фактично найбільш, так сказати, з мезоелементів на рівні кальцію ми також маємо звертати увагу на елементи, такі як магній і сірка. Магній і сірка
Це умовно сульфат магнію, найбільш адекватний і оптимальний варіант в даному випадку. Є фактично в двох формах, в принципі. Є форма так званого водорозчинного, так, одно- або семиводного сульфату магнію, який ми можемо вносити в вигляді розчинів позакоренево, робити підживлення, додаючи їх до бакових сумішей там, із пестицидами, із іншими мікродобривами. Магній – це елемент хлорофілу, тобто це, я думаю, загальновідомий факт, центральна молекула хлорофілу. Фактично хлорофіл – це зелений пігмент, який нам зелений колір листя дає, в принципі. І безпосередньо впливає на фотосинтез, тобто на накопичення сухих речовин, асимілянтів. Фактично врожай наш. Сірка – це елемент, який важливий у формуванні амінокислот. Знову ж таки, загальновідомий факт. Так? Сірка є складником деяких незамінних амінокислот, типу цистеїн, метіонін і цистин, які входять у структуру білків. Тому сульфат магнію семиводний, умовно, ми вносимо полистку позакоренево в нормах там, знову ж таки, від 2 до 5 кг на гектар за одне внесення. Або ж дехто із виробників також використовує сульфат магнію гранульований. Безпосередньо, знову ж таки, або перед посадкою, або під окучування протягом вегетації. Для того, щоб ці елементи попали вже в зону формування і розвитку кореневої системи і зону бульбоутворення. Добре. Так. Добре. І ще от момент також дуже важливий, це безпосередньо внесення органічних добрив, так, і тому що, знову ж таки, господарства там невеликі, так, або там присадибні ділянки, часто також удобрюються органічними добривами. Варто відмітити, що органічні добрива під картоплю, якщо ми говоримо, допустимо, про гній, варто вносити або мінімум у вигляді там, перепрілу вже підстилкового гною, знову ж таки, заздалегідь перед посадкою, тобто, мовно кажучи, там, з осені, так, під зяв там, або там, під весну оранку. А найкраще все ж таки вносить під попередник. Картопля, в неї є такий як проблема, так, за надмірного, допустимо, азотного живлення, вона може переростати, вона може продукувати вторинний ріст, так званий. Це є достатньо негативним явищем і нам багато проблем формує. Тому гній, який в процесі розкладання, амініфікації органічної речовини, тобто деструктурування оцих, умовно кажучи, складних білкових сполук, вона супроводжується виділенням аміаку і надмірною експресією азоту в ґрунтовий розчин. Оцей надмірний азот, особливо у нас, грубо кажучи, в другій половині вегетації картоплі, може більше нашкодити, ніж принести користі. Тому все ж таки гній варто вносити, чи всі органічні добрива, в принципі, вносити треба бажано під попередник картоплі. Добре. Там разна сівозміна, наприклад. Саша, було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Ти розклав удобрення картоплі прямо так по поличкам. Я думаю, що якщо у вас, шановні глядачі, ще залишилися якісь питання, ви, будь ласка, задайте їх в коментарях, і ми при нагоді з Сашою знову ж таки зустрінемося і дамо на них відповіді, або, можливо, просто відпишемося в питання, дамо відповідь на питання в коментарях.